Відбулась низка чудових святкувань, а саме освячення дзвонів і новозбудованої дзвіниці у церкві Вознесіння Христового, дільниця Полумистий, чинно освячення трьох дзвонів, один вагою 190 кг і два по 60 кг, провів правлячий архієрей Коломійсько-Чернівецької єпархії УГКЦ єпископ Василій Івасюк. Єпископ Василій Івасюк подяками церкви нагородив благодійників, за кошти яких була споруджена дзвіниця і вилиті дзвони. Найперше, знаєте, це є гори Карпати. Ліс, чиста вода, природа – це є життя. І ми є ближче Бога. Відчуваємо радість зі свята Покрови, відчуваємо радість з того, що мені дзвони посвятили. І це найважливіше є, бо вони мають дзвонити до душі кожного чоловіка і в душі кожної людини, кликати в неділю до церкви, вечором в хаті до молитви. Дзвони мають, знаєте, говорити, як ми не зайшли на територію гріха, вони мають зразу нам дзвонити. Ви не туди пішли і зразу нас повертати назад. Це є благословення Боже, це є радість.